Дніпряни заборгували більше мільярда гривень за теплопостачання. Примусово відключити опалення боржникам комунальники не можуть. Тепловики радять населенню до цього і не доводити, натомість проводити реструктуризацію боргів. Подробиці далі. 1 200 000 гривень такої суми сягнули борги дніпрян перед тепловиками. Комунальники кажуть, на кінець попереднього опалювального сезону вона була більшою. За літо абоненти сплатили більше 400 000. Проте загальна цифра і досі просто шалена. Треба сплачувати за послуги з теплопостачання, оскільки це можливість своєчасного проведення ремонтів, закупівля всього необхідного для нашого підприємства. Під час війни тепловики не можуть відключити тепло боржнику, ба більше, кажуть комунальники. Якщо йдеться про багатоквартирний будинок, технічно перекрити опалення лише в помешкання неплатника неможливо, але мають право подати позов до суду у разі, якщо абонент не сплачує рахунки більше 3 місяців. Ми можемо звертатися до суду і вже в судовому порядку, після рішення суду, людина сплачує не тільки заборгованість, але там є і інфляційні витрати, і судовий збір. Тобто заборгованість іще вона збільшиться, тому що там ще є інші складові, скажімо так. Тепловики радять дніпрянам не доводити справу до суду і пропонують провести реструктуризацію боргу. Для цього потрібно подати заяву та надати документи. Довідка про склад родини, паспорт, код. Якщо заборгованість дуже велика, то потрібна ще довідка про доходи за останні півроку всіх зареєстрованих членів родини. Все ж комунальники зазначають, величезні борги населення не вплинуть на опалювальний сезон. Нині тепловики готові подати тепло у будь-який час. Котельні мають запаси палива та альтернативні джерела енергії у разі ворожих обстрілів. А ще в одній з котелень встановили накопичувальний бак для запасу води. Це дасть змогу котельні не припиняти свої роботи у разі перебоїв з централізованим водопостачанням. Ми зможемо не зупиняти котельню, як це було в минулому опалювальному сезоні, а під час масованих атак, а також відключення подачі холодного водопостачання. Зараз ми зможемо автономно працювати деякий час, використовуючи воду з цього накопичувального баку. Так як для безперебійної роботи котельні та її обладнання необхідне постійне підживлення системи водою. У Дніпрі цьогоріч опалювальний сезон тепловики планують розпочати наприкінці жовтня. З Дніпра Олена Медлюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.